Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Андрій, доброго вечора. Добрий вечір. А це перший ефір, так, після перший ефір загалом. Після останнього подання, да. Після останнього подання, що... так, генпрокурор. Будемо про це говорити, ми дочекаємося так само Олексія. Я поясню тоді, чому перший ефір. Я даю 30 секунд. Я, чесно кажучи, захворів, але в вівторок, коли ще було подання, звичайно, не міг не прийти в Раду, там в якому стані не був би, тому що це виглядало як слабкість. Нам боятися немає чого. Всі бачили... Те, що це вже друге подання на мене, перше робив Шокінг на Сазама. Я в п'ятницю був, в вівторок був в парламенті, саме щоб уникнути цих маніпуляцій, хоча був дуже хворий. Ця спецоперація, яка відбулася, ну, акурат під звіт генпрокурора, да? Ну, нехай це буде піар, нехай, добре, але от її зараз, так мовити, подальше розкручування. Половину відпустили, щоправда, поповнили певною мірою бюджет, тому що взяли заставу. Декілька моментів. Перше, абсолютно правильно всі зазначають, це очевидно, про те, що коли такі речі відбуваються акурат під звіт генерального прокурора, можливо, у генерального прокурора є проблеми зі звітом і йому немає толком що сказати. Більше того, подання на мене і на інших колег, яке була заява ця і абсолютно юридично безграмотна генерального прокурора в минулу п'ятницю, в тому числі про притягнення до кримінальної відповідальності нібито за якісь злочини мене, це так само була спроба в інформпросторі зіграти те, що за великим рахунком генеральному прокурору немає що звітувати. І останнє, саме головне щодо звіту. Чисто по Фрейду Юрій Віталіч сам сказав, сформулював те, чим він займався з трибуни. Він сказав, я хотів би побавитися з цифрами. Як довели вчора ваші шановні колеги, в тому числі пан Олексій Шалайський, довели, що генеральний прокурор бавився цифрами. Цифрами, тому що, дослідивши судові рішення, дійшли висновку про те, що, і це є фактар, це може подивитися кожен громадянин на сайті проєкту «Наші гроші», тільки третина тих коштів, які так чи інакше можна приписати в заслугу генеральної прокуратури, навіть якщо вона сумнівна, це тільки третина тих грошей. Далі. Мене дуже, знаєте, покоробило те, коли всю провину на те, що закінчилося це цирком, коли така масштабна яскрава акція, а їх в результаті цих корупціонерів, жуликів відпускають, що, мовляв, винні суди, суди в нас корумповані. Скажіть, будь ласка, а Луценко, коли за те, що сидів в тюрмі, він вважає, що його суддя Вовк посадив, чи що його посадив Янукович? Коли владі... Ми чітко бачимо, що, да, тобто судова система абсолютно прогнивша, абсолютно корумпована, там, від районного суду до найвищих інстанцій. Ми всі чітко бачимо про те, що в країні немає жодної людини, мабуть, яка вірить. Андрій, давайте заявимо, що Олексій Мушак, фракція блоку Петра Порошенка, привітаємося. Принаймні, він вже сидить, уважно слухає, то буде реагувати. Да, тобто в країні немає жодної людини, яка вірить в чесність судів. Разом з тим, тобто, коли владі треба, вони витягують будь-які рішення. Згадайте, які були рішення по Мосійчуку. Згадайте, які були рішення по Корбану. Згадайте, які були рішення по більшості добровольців. Згадайте, які рішення приймаються по корпоративних спорах, там, де інтереси той чи іншої особи причетні до влади. Ми що бачимо? Да? Тобто, що, на жаль, за три роки, замість того, щоб реально долати тотальну корупцію і заангажованість судової системи, яка є однією з найбільш корумпованих країн, адміністрація Порошенка зробила все, замість того, щоб боротися з цією системою і є пан Олексій Філатов, заступник глави адміністрації. Андрій, ми будемо коротко, у нас цілий тиждень, і я ще знову ж таки проносив. 97 народних депутатів з усіх фракцій, фактично, готові були взяти їх... Це не було тиску на суд, правильно? Ні, це законне право народного депутата. Окей. Що ви думаєте? Значить, суд навіть відмовився їх розглядати, суд Печерський не дав Мосійчуку права на заключний виступ, ну, зараз, суд не слава дав Богу, на волі. Сторону захисту, слава Богу, дозвольте. Слава судді чинили цей зрозуміло, пан Мосійчуку. Карабань, Літвінова. Пан Мосійчуку, слава Богу, все зрозуміло. Ці Бець, це ті самі судді, які зараз відпускають по дрібці. А по Лозовому, що? Да, тобто є така приказка, що в дурного на умі, то в п'яного на язику. Те, що в дурного на умі, те в політика на Фейсбуці. Юрій Віталіч абсолютно чітке підтвердження цієї тези. Значить, я маю на увазі Фейсбук Юрія Луценка. Адже, пам'ятаєте, по якій статті сидів Юрій Віталіч за ґратами. Перевищення службових повноважень. Річ в тому, що парадоксально, він, вже ж зробивши цю заяву на Фейсбук у себе, його Фейсбук верифікований, тобто в суді можна довести, що це його слова, зробивши цю заяву в п'ятницю минулу, генеральний прокурор перевищив службові повноваження. Всі обидві згадані ним статті. 368 і 212 є
перевищенням службових повноважень, оскільки провадження, підслідність цих статей – це виключно Національне антикорупційне бюро. В той же день, значить, після цієї заяви, штатні спікери БПП, штатні спікери влади почали говорити, що, мовляв, НАБУ щось там на мене підготувало, і, значить, Луценко просто виконав от свою функцію законодавчу. НАБУ в той же вечір цю заяву спростувало, оскільки справді були питання до моєї декларації. Я тричі був в Національному антикорупційному бюро, все за всі питання і все пояснив, і Національне антикорупційне бюро мені оголошувати, я забув правильне формулювання по підозрі НАБУ, вони принаймні на даному етапі такого не збираються, оскільки як законослухняний громадянин, як людина, яка довіряє НАБУ, прийшов, по декілька годин відповідав на всі питання, тобто, більше того, перевірили мене, перевірили моїх найближчих родичів, перевірили помічників, і Національне антикорупційне бюро претензій немає. Луценко зробив цю заяву. Ні, не вирішили. Я хотів би, щоб наші глядачі... Ну, давайте, Андрію, давайте коротко. Для чого? Я дам зірвати ефірний регламент. Не забувайте, що ви не в парламенті, а ви все ж таки в ефірі. Для чого Луценко здійснив таку заяву? Ваша версія, для чого? Абсолютно, він сподівався, що чи я прибіжу до нього на поклон, чи Олег Олегович буде домовлятися, оскільки це явний політичний тиск, але він не стільки персонально на мене, скільки на команду. І що ми бачимо? Тобто він думав, що ми прибіжемо домовлятися, того не було, і він, знаєте, як це, як в калюжу сів, і вже мусить відкликати нібито на доопрацювання, але, знаєте, як в тій приказці російській, да, «Абилі мальчик», не було ж подання по мені, тобто від Національного антикорупційного бюро. Юрій Луценко декілька була разів... Була два мальчика. Так, да, Юрій Віталійович декілька разів збрехав. Молодих. Стосовно нібито існуючого на мене подання. Він перевищив службове повноваження. Далі. Своєю заявою в середу, що нібито там переживаєте, щоб не зменшилась ваша фракція, він чітко підтвердив те, що його заява була виключно політичним шантажем, те, що його заява не має жодного фактажу, те, що генеральний прокурор Юрій Луценко просто користується посадою заради політичного тиску на політичних опонентів чинної влади. Більше того, робиться абсолютно юридично безграмотно, що довело мою правоту перед голосуванням за обрання генерального прокурора Луценка. Я Андрій, дуже говорив, ну, Андрій, зрозуміло. Обирати генеральний прокурор, політичний тиск, саме на вашу політичну. Ви, на жаль, неуважно дивитесь Верховну Раду, тому що минулу п'ятницю, коли те, що правильно підмітила ведуча, година запитань до уряду, якраз Олег Ляшко піднімав цю тему. Вчора в ефірі одного з інших каналів він мав на цю тему дискусію з профільним міністром соцполітики паном Ревою. І Дереба визнав про підняття пенсійного віку. Є, шановний пане глядач, і всіх, кому це болить, ви знаєте, що у вас щонайменше є фракція Радикальної партії, яка жорстко проти так званої пенсійної реформи, бо в такій формі, як це пропонує нинішня влада, нинішній уряд, це не реформа, а геноцид. Підвищувати пенсійний вік є неприпустимо. Андрій, ви ще ж не бачите, що це геноцид? Коли вони вчора, Рева це визнав в прямому ефірі, що вони збираються піднімати пенсійний вік. Коли ті, хто нині власть імущих, говорять про те, а в Європі, мовляв, такий-то пенсійний вік, шановні, та майте совість. Подивіться граничний вік смертності в Європі. Там люди надовше живуть, на 10, на 15, на 20 років більше, ніж в Україні, то там, безумовно, є логіка. На 20 немає. На іншому пенсійному. На 10 є. 3 роки тому ми попереджали, що буде так. Нас, на жаль, не почули, тому Україні потрібні радикальні економічні зміни, які якраз команда Ляшка відстоює. Дуже важливий момент по пенсіях. Люди зробили свій вибір на чергових. Так, але цей вибір цей неправильний. В Біблії ж написано, що всяка влада від Бога. Коли людина голосує неправильно, і Бог карає дурною владою, таку, як ми зараз маємо. Дивіться, дуже важливий момент по пенсіях, про який ми наразі не сказали. Згадайте, да? Тобто декілька років Радикальна партія добивалася підняття мінімальної зарплати. Нарешті добилися, і попри те, що всі говорили, мовляв, там буде інфляція тотальна і все інше, бачимо навпаки, тобто у нас за січень місяць вже було перевиконання бюджету. Тому ви наша знаєте, позиція чітка. Ви знаєте, є цифри, Андрію, є цифри, років, а є реальність. Далі піднімати, Все прекрасно, так? Але ті ціни, які у магазинах. Треба далі піднімати мінімальну зарплату, і треба піднімати мінімальну пенсію, проіндексувати далі, в першу чергу, тому що
Зараз, якщо я не помиляюсь, понад 500 тисяч пенсіонерів отримує менше там чи навколо тисячі гривень. За ці кошти зараз навіть... А це називається, це не пенсія, це називається соціальна допомога. Навіть в селі людина за ці гроші вижити не може там з підсобним господарством. Тому тільки підняття пенсії, а не підняття пенсійного віку. Іспит для депутата. Так, а тепер, Олексію, поклали гаджети, поклали. На іспиті пригадуємо, як воно було? До речі, іспити як складали? Навіть по-різному. У мене червоний диплом, до речі. Ну, бачите, червоні карти. Перший у світі, по-друге, я... Олексію, тягнемо, дуже... тягнемо, зачитуємо, відповідаємо. А, червоний. Скільки коштує літр молока? Ну, тут дивіться, значить, є закупка так... на селі. Давайте, найдешевше, найдешевше. Найдешевше десь буде 14 гривень, але якщо в органічно, від 14 до десь 29 гривень, в залежності від якості. А в селян купляють... Найдешевше, найдешевше молоко. Найдешевше в селі можна за 4 гривні купити. В магазині гривень 12, я бачу. Найдешевше 18 гривень, насправді. Та ні, я менше бачу буквально. Найдешевше 18 гривень. Вас погано проінформували. Дуже важливий момент. В селах багатьох. Літер. Олексій, дивіться, ви в комітеті, да, профільному, да, з питань аграрної політики. Да. Більш-менш все ж таки наблизилися до цієї відповіді. Але 18 гривень зараз найдешевше. Так? Ну, це літер вам. А в селян навіть за 5 гривень не хочуть купляти. Хоча вони всі подивляться, можливо, хтось забуде. Яка середня зарплата по Україні? Значить, сьогодні за перші... За перші три місяці, якщо не помиляюся, 6109 гривень середня заробітна плата офіційна. 6109 гривень середня заробітна плата. Ну, може я, а може 6247, але от такі десь показники. Андрію? Я теж такі цифри чув, по-моєму, 6200 навіть. Але ви дивіться, вона ж середня як рахують? Ні, вони ж є рахують максимально, дані, а в нас є дивіться, галузі. Дивіться, є дані Міністерства фінансів, абсолютно офіційні. У нас є галузі, де зовсім ви вища зарплата. Ви практично взагалі молодець. Да? 6752. Ні, так я ж ближче, ні, я ближче назвав 6200. Але дивіться, сказали, це ж воно ж, це ж чітка статистика. Ви правильно зауважили по іншому питанню, що є статистика, є реальність. У нас є купа галузей, де зовсім інші зарплати. Давайте, в п'ятницю у нас підсумковий за тиждень, у нас завжди по два, а ви вже будете... А чекайте, Андрій, мені якусь гадость підсунути, як завжди. Давайте, як завжди. Скільки коштує проїзд метро? 4 гривні коштує. Ну, все правильно, вірно, так. Давайте, щоб не було скажу, ну, давай, щось давай. Потягнули. Скільки коштує кіловат електроенергії? Значить, ну там змінюється, я думаю, зараз 1,86, якщо не помиляюся. Був 1,69 і там була градація. Зараз десь 1,86. Вона гривня. Ні, так і залишилося 1,68. Але там буде градація ж буде збільшуватися. І там в залежності від регіону також буде збільшуватися. Тобто сам плачу, бачите, за електроенергію сам плачу і дивлюся. Якби кажуть, що народні депутати не дивляться і не розуміють, скільки вони платять. Сам плачу, все знаю, скільки навіть газ коштує. Чого, спитайте, скільки куб газу коштує? Яка мінімальна пенсія в українців? Близько 1000 гривень. 1247. Коли востаннє змінилася мінімальна пенсія? Мінімальна пенсія, вона сводиться з бюджетом, голосується, за який, до речі, радикальна партія голосувала. Там три градації. 1247 і три підвищення протягом року. Коли востаннє вона краснулася? Але це смішні підвищення. Треба дивіться, підвищення. Всі голосували народні депутати. Отут, до речі, на мінімальній пенсії, що найцікавіше, це вже не перший ефір, це запитання я залишаю. Є три основних моменти. Говорячи про пенсійну реформу, говорячи про пенсіонерів, депутати мають знати, яка у нас мінімальна пенсія. І за що вони голосували, так, за які підвищення? 1312 якраз від 1 травня. Від 1 травня. Я розумію, 1247? Що ви якраз місяць трошки не працювали, так? Ні, було 1247, правильно ж, при прийнятті бюджету до 1 травня. Да, але ні на 1315. Ви це маєте знати як об зубок. Просто як язика вас має це людина рискати. Людина прожити так, нормально не може. Тому що де за 1300 гривень пенсіонер візьме і пропонувати ліки, своє бачення. Купить продукти, купить мінімальні свої потреби, зможе закрити з такої пенсії. Який прожитковий мінімум українців? Дивіться, так як рахують прожитковий мінімум, я не пам'ятаю цифри, але, в принципі, це зараз не так суттєво. Так як рахують нинішня влада прожитковий мінімум, це не ті гроші, за які можна вижити. Що не помиляюся, 1600 було. Якщо не помиляюся. Фактично не помиляєтеся. 1684, так? Перше, мені при всій повазі до вас не подобається формулювання «перемога опозиції». В Україні є патріоти... А це формулювання... дозвольте, так.
Це сформулював Юрій Береза. Якщо ви уважно слухали прямо мову. Абсолютно чітко, я дивився цей ефір, мав на увазі про російські сили. В Україні є українська державницька патріотична опозиція, наприклад, Радикальна партія. Я певен, що ніяких таких проблем, коли з Божої помочі за підтримки людей. Батьківщина – це вчорашнє. Відродження опозиція. Відродження – воля народу, каже, що опозиція. Про російські сили, насправді, дивіться. Ми ж маємо, я б хотів би, щоб ми не коментували заяву конкретного депутата, при всій повазі до Юри, а щоб ми дивилися глибше. Дуже багато людей, особливо на Західній Україні, звідки я родом, вони такої ж думки. І я просив би, в даному випадку, взагалі забуваючи про політику, усім людям українського духу, усім людям державницьким зробити все, щоб ніколи Україна не повернулася назад в сторону проросійського вектору і не допустити реванш проросійських сил, які вони зараз сплять і бачать. Тому що тоді це вже залежатиме не від політиків. Згадайте, що було на Західній Україні, коли під кінець Майдану почали вже зовсім закручуватися гайки тим режимом. Ми просто спровокуємо, прихід до влади проросійських сил спровокує розкол країни. І це, забуваючи про політику, забуваючи про свої амбіції, задача для кожного українського патріота, для кожного свідомого громадянина не допустити реванш проросійських сил. Ми бачимо, що вся ця наволоч, вибачте, розправляє плечі. Подивіться, що було 9 травня в Дніпрі, в Києві. Андрій, просто можливо політику. Якщо раптом у нас завжди політика, це компроміси неможливого. Буде внесення, подання президента на голову Нацбанку Арсенія Яценюка, будете голосувати? Це не відповідає, який сенс говорити, да? Тобто це не відповідає дійсності, сам Яценюк не погодився, якби була така. Він раніше заявляв, що у жодному дивіться, разі. Радикальна партія не буде голосувати за жодну кандидатуру, подану президенту Нацбанку, оскільки ми всі розуміємо, що людина, яка прийде, незважаючи на професіоналізм цієї людини, той же Володимир Лавренчук глибоко професійна людина, але водночас будь-яка людина, яка прийде, буде продовжувати справу Гонтаря в інтересах президента, його адміністрації, а не в інтересах українців, яких фактично пограбували, багатьох забравши останнє. Адже по всій країні сотні підприємців, яких було своє маленьке виробництво, але мусили купляти ту чи іншу продукцію для свого виробництва за кордоном, а продавати вже в Україні в гривні, і то з розсрочкою, да, є змова ретейлерів на 70 днів, якщо я не помиляюсь, розсрочки, там будь-який виробник мусить з тим миритись, якщо він хоче продати свою корупцію. То купа виробництв позакривалося через скачки курсу долара, і це на совісті Гонтарів, Порошенка, які поставили. Купа людей просто зубожіли через цю провальну політику Національного банку, і, на жаль, хто б не був би головою, він буде продовжувати цю політику. Я абсолютно певен, що інформація про те, що начебто Нацбанк може очолити Яценюк, є фейком, і абсолютно певен, абсолютно можу про це говорити чітко. Цікаво, хто запускає цей фейк і навіщо? Я в цьому поки що розібратися не можу. Я по кутовому дуже коротко, тому що у нас дуже рідко уходять красиво. Тарас зробив так, це щонайменше заслуговує на повагу, і я думаю, що голоси в Раді не збираються. Це, принаймні, буде не по совісті не проголосувати, якщо людина сама готова хоче піти. Але я хотів наголосити дуже важливий момент, який вже... От Уляну Супруни не призначаються піти, вона не готова. Як Вітас не міг піти. Про виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Одна з причин, через так подання, якого, як виявилося, і не було генерального прокурора на мене, як депутата від Радикальної партії. І взагалі весь системний тиск, який робить Генеральна прокуратура, нашу політичну силу, а Генеральна прокуратура чітко є і виконувачем волі президента Порошенка, принаймні поки що, волі його адміністрації. Одна з базових причин – це змусити фракцію Радикальної партії проголосувати за так звану земельну реформу, яка полягає просто в банальному продажі найдорожчого, що є в цій країні, найбільшого нашого багатства, нашої святої землі, і змусити нашу фракцію проголосувати за так звану пенсійну реформу, яка передбачає реальне підняття пенсійного віку. Як би нас не ламали, фракція Радикальної партії, команда Ляшка, не дасть жодного голосу ні за продаж української землі, ні для підняття пенсійного віку. Андрій, навіть якщо небо впаде на землю, ні за пенсійну, ні за земельну. Так, виключено.